Шана героям. Президент України посмертно присвоїв звання Героя України іще двом десяткам загиблим бійцям. Серед них – 32-річному аеророзвіднику із Прикарпаття Василю Матійчуку. Журналіст, який на фронті став пілотом дронів екстра-класу. Він був очима цілого батальйону та володарем неба і українського, і ворожого. Залізні пташки під його керівництвом нещадно нищили окупантів на запорізькому напрямку. Загинув боєць навесні цього року. Яким його запам'ятали рідні і побратими – розкажемо далі. Футболочка, в якій він останній раз був у дітей. Це його футболочка. Я сюди в цю кімнатку зложила всі його речі. Книги, грамоти, відзнаки, футбольні м'ячі, статті в газетах, одяг і навіть улюблені цукерки. В цій кімнаті пані Любов зібрала все, що любив і чим жив її син Василько. Нагороди його зложила. Прапор. Цей прапор такий помнутий, я його не утюжила, тому що це він носив весь час з собою на фронті. В цій сумці знаходяться всі його речі. Це його, що він сидів. Із сином вони були дуже близькі, каже жінка, хоча й бачилися не часто. Василь був ще малий, коли сім'я розпалася. Аби забезпечити родину, Любов їздила на заробітки за кордон. Хлопця виховали дідусь із бабусею. Вони й прищепили онуку Любов до рідної землі та праці. Піде в гриби, набере грибів, малинів, понесе, продасть. І роботяга був. І відти несе, так, і відти несе. Уже морозиво нам з дідом. Такий, що він що надумає, то він повинен того добитися. Дідусь з бабусею розповідають, хлопець був їхньою опорою, допомагав неабияк по господарству. А у вільний час пропадав на полі з м'ячем. Змалечку мріяв про кар'єру футболіста. Ти багато читав, і футбол любив, і читати любив. Каже, баба, пустіть мене трошки, каже, бо я маю хлопців, ми йдемо пограти на футбол. Прийти на тренування за 4 кілометри з далекого кутка на цей стадіон. Хотів, приходив, на кожному клаптику боротьба, це його запалювало. Був у Василя іще один талант – писати. Після школи вступив до Київського міжнародного університету на факультет журналістики. І вже на першому курсі почав працювати за фахом. Писав про те, що найбільше любив – про футбол. Мама й досі зберігає його перші статті. Потім його от український футбол кореспондентом став. Тут багато він почав писати, і статті такі конкретні писав. Ось. Після закінчення вишу пані Любов умовила сина поїхати з неї до Чехії, уже мала там свою квартиру. Василь вступив до місцевого навчального закладу, планував вивчити мову і працювати далі журналістом. Але за рік все залишив і повернувся в Україну. Я приходжу з роботи, на столі записка. Мамо, я поїхав на Україну. Він сказав, що я у чужу державу, я чужу державу будувати не буду. І вернувся до Києва, в Києві його застала війна. Разом із киянами Василь кілька днів прожив у метро, а далі вирушив до найближчого військомату. Однак мобілізувати його відмовилися. Тоді брали чоловіків із бойовим досвідом. Та Василя це не зупинило. Він повернувся додому у рідний Хімчин на Прикарпатті і записався добровольцем. Дідусь сліпий, 83 роки. Він міг легко лишитися вдома, тому що дідусь з бабусею самі проживають. А дідусь каже, ну як же ти йдеш, а нас на кого лишаєш, каже. А він каже, а хто буде, каже, захищати, як і не я. Василь хотів служити у десанті, але завадили проблеми зі здоров'ям. Тож поповнив лави 74-го окремого батальйону територіальної оборони, 102-ї окремої бригади тероборони. Вже в травні вирушив на фронт, одразу на нуль. Боєць Микола із Василем прослужив на одній позиції на запорізькому напрямку майже півроку. Каже, разом вчилися пілотувати дрони. Тоді ще про такі явища, як мавіки і дрони, ніхто мало хто знав. І так склалося, що мої побратими мені передали мавік другий, а йому родина і друзі передали Autel. І тоді ж ми вчились літати, і це таке було започатковання, і мріяли створити аеророзвідку, таку групу. Василь дуже мріяв і про це. Він наскільки горів бажанням, і він поїхав, скажімо так, в столицю учитись на пару тижнів.
І Василь став головними очима свого підрозділу на фронті. Вів аеророзвідку, коригував вогонь, виявляв ворожі цілі і їх успішно нищив. На рахунку героя не один десяток окупантів та техніки. Це у нас іде підготовка до польоту. Зараз ми будемо робити скид на міни. Це наш професійний, як то правильно сказати, фахівець. Це фахівець. Фахівець скидів і фахівець знищення русні. Він родився до цього. Василь, він творив чудеса, так скажемо. Він не тільки скидав воги і розвідку вів. Вправно працював Василь із антидроновою рушницею, приземляв ворожі безпілотники, переробляв і пускав їх знову в бій вже проти ворога. За один тиждень він міг посадити до 8-10 дронів. Я думаю, що його робота була важлива не тільки для батальйону, а спочатку для цілої бригади. Його хлопці називали, що він начальник ППО на нулю. Свій останній бій Василь прийняв 8 квітня цього року в районі села Малинівка на Запоріжжі. Повідомили, що загинув від дрона, від бомби з дрона. У день загибелі, у момент загибелі він прикрив побратима своїм кілом. Що той побратим лише тільки ранений, а він так просто загинув зразу. Після загибелі Василя його друзі зареєстрували петицію про присвоєння бійцю звання Героя України посмертно. Документ набрав більше 25 тисяч голосів і 29 вересня президент підписав відповідний указ. Орден «Золота зірка» з рук Володимира Зеленського отримала пані Любов. Це є його заслужена нагорода. Мені що сказав останній день, як був у відпустці в березні? Мамо, а я буду героєм, каже, як не живий, то посмертно, але я ним буду. Ми гордимося, що він став героєм, але краще би був з нами. Сумуємо за ним дуже. Нам його бракує в сім'ї. З перших днів війни Василь нотував все, що з ним відбувалося. Свій рукопис назвав «Подорож на південь». Мати героя зібрала всі нотатки і хоче видати книгу на пам'ять про сина.